Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми говоримо про ціни на газ. Це питання коментує експерт з енергетичних питань Дмитро Марунич. Пане Дмитре, я вітаю вас у нашій студії. Ну, прокоментуйте, будь ласка, з'явилася інформація про те, що газ для населення має зрости начебто у 7 разів. Чи дійсно ця інформація відповідає дійсності? Чи є на сьогодні підстави, що газ зросте в ціні в 7 разів? Ну, відверто вам скажу, я не уявляю, яким чином можна швидко підняти тарифи на газ в 7 разів. Це викличе дуже значний рівень несплати за газ з населення, тому що люди просто, ну, нема звідки їм отримати такі величезні доходи, щоб заплатити за газ такі величезні суми. Тому, на мою думку, от той депутат, пан Кривенко, який озвучив інформацію, можливо, не зовсім точно розтлумачив той хід переговорів, який наразі йде між урядом і МВФ, найбільшим кредитором. На мою думку, найбільш реалістичним сценарієм підвищення тарифів є повернення до якогось варіанту виконання меморандуму з МВФ. Повторюся, у березні 2014 року цей попередній, тобто першопочатковий меморандум, він передбачав підняття тарифів до 2018 року десь приблизно в 3 рази. Але курс гривні був інший. Розумієте, тут передбачалося, як поступово 14, 15, 16, 17 роки і досягти загального тарифу в 3 рази вище, ніж був він на початок 2014 року. Ну, тарифи на газ вже зросли. Так, оце час 2014 році. Перше підвищення тарифів відбулося з травня 2014 року, десь в середньому на 60% було підвищено тарифи на газ, і з липня було підвищено приблизно на 50% в залежності від регіону тарифи на теплову енергію. Ну, оскільки їх, до речі, було приведено до ціни газу 1309 гривень з ПДВ. Це ціна газу, за якою тепловиробники тепла купують наразі його «Нафтогаз України». Виходячи із цих умов МВФ, в 2015 році тоді на який відсоток має збільшитися тариф на газ? Передбачалося першопочатково, що тарифи на газ зростуть на 40% у 2015 році. Але, як ви розумієте, там був інший курс національної валюти. Оці всі меморандуми підписувалися спочатку з врахуванням курсу 10,95, потім 12. Наразі ми маємо курс, ну, я не скажу, курс Нацбанку 16. В такому випадку, як курс має відобразитися на відсотках? Наскільки має сьогодні зрости ціна? На жаль, газ у нас імпортний, значний обсяг газу імпортний, тому кожен крок, кожне коло девальвації, воно призводить до зростання ціни газу у гривні. І тому, на жаль, от звідки виникають ці цифри? 5 разів, 7 разів. Якщо не збалансувати фінансовий стан країни в цілому, якщо не боротися з девальвацією, то, звичайно, ці всі меморандуми і параметри підвищення цін на газ для населення, ну, що передбачалося меморандумом з МВФ, вони там за півроку втрачають свою актуальність, розумієте? Бо передбачалось один варіант підвищення, одна, скажімо так, логіка підвищення, але девальвація призводить до того, що треба підвищувати тарифи набагато більше. Це питання от зараз буде, власне, узгоджено, от місія МВФ працює в Україні перед наданням траншу. Я так розумію, що це одне з ключових питань, які наразі дуже важко уряду узгодити з МВФ, оскільки, ну, треба, ніхто так не може дати... А чому така жорстка вимога МВФ, от, збільшувати тарифи на газ? Ну, МВФ не вимагає збільшити тарифи як такі, він вимагає реалістичного дефіциту фінансового плану компанії «Нафтогаз України» і дефіциту бюджету, який би вклався у ті рамки, які прописано у програмі співпраці з МВФ. Ну, за рахунок підвищення тарифів на газ у 2014 році вдалося якось таким чином покрити цей дефіцит? На жаль, ні. Бо... Тому що девальвація, ну, по-перше, девальвація, по-друге, фінансовий стан «Нафтогазу» був також погіршений за наступних причин. Дуже різко зменшилась купівля газу промисловими підприємствами. Ну, з причини об'єктивної, це бойові дії, і, ну, давайте відверто казати, криза дуже суттєва, глибока в українській промисловості. «Нафтогаз» не дозаробив на продажу газу підприємствам промисловим. Крім того, НКР не встигало так швидко підвищувати тарифи, і «Нафтогаз» ніс також збитки від того, що він ще продавав газ в гривні за однією ціною, а його реальна ціна в гривні з причини зростання курсу або падіння курсу була набагато більша. І також він ніс збитки від цієї, скажімо так, операції. Також зменшився обсяг транзиту в цілому по країні, як російського газу на 30%, так і внутрішній транзит. Це також додаткові обсяги, ну, це гроші, які заробляв «Нафтогаз України» на транспортній роботі у середині країни. Тому, відверто вам скажу, значить, навіть підвищення тарифів, воно не змогло компенсувати оці негативні речі. Які тоді перспективи на 2015 рік? Що дефіцит буде збільшуватися?
«Нафтогаз»? Відверто вам скажу, це залежатиме від того. Яким чином його можна покрити? Його можна покрити за рахунок встановлення реалістичних тарифів на газ, але не на 7 разів, звичайно. Тобто можна однозначно, що в 2015 році дефіцит фінплану «Нафтогазу» не може бути повністю подоланий. Це неможливо з точки зору економіки. Ну, тариф підняти можна. Питання в іншому, як люди будуть платити. А вони платити... Дмитре, ось ці реалістичні тарифи, я думаю, наскільки? Що треба повертатися до меморандуму з МВФ, про те, що ми вже з вами говорили, і треба звичайно, там вже буде більші обсяги підвищення, більші проценти підвищення, але не в 7 разів. Тобто це реалістичний поступовий шлях до підвищення тарифів, а не в кілька разів одразу. Потім уряд зіштовхнеться з проблемою друку грошей для субсидій, бо субсидії тоді будуть багатомільярдними, їх виділять конкретним людям, і частина цих грошей потрапить знову на валютний на ринок. Люди понесуться, або банки будуть спекулювати і купувати на них валюту, і ми отримаємо чергове коло девальвації, і це ще додатково позначиться на інфляції. Про інфляцію ми не говорили, але інфляція офіційна 24,9% у 2014 році, значна кількість, скажімо так, значний оця внесок комунальних тарифів був досить значним у індекс інфляції. Також не треба про це забувати, бо відверто вам скажу, що це те, що люди додатково, це підвищення видатків домогосподарств по всій країні. Тому різке підвищення тарифів, воно призведе як до чергового, скажімо, кола девальвації, так і до суттєвого підвищення інфляції. І разом з тим, ви не виключаєте в тому, що тарифи будуть підніматися протягом 2015 року? Це однозначно. Вже є інформація з Міністерства енергетики, що з квітня місяця буде підвищено тариф для населення. Наскільки невідомо, бо, я так розумію, це також буде узгоджуватися з кредитором. Він, до речі, має дати остаточне розуміння того, наскільки буде підвищено тариф. І з травня місяця буде підвищено тариф для теплокомуненерго, що позначиться на ціні гарячої води і тепла для тих споживачів, що отримують централізовано ці послуги. А от питання фінансування пільг та субсидій, воно перекриває ці пільги та субсидії? Тобто, допомагає, скажімо так, коли підвищуються тарифи, да, у невідомо скільки разів, воно виправдане? Розумієте, дуже питання, я вже казав про те, що підвищити тарифи будь-які можна, хоч в 25 разів. Питання в тому, щоб не було додаткового друку грошей, як ви кажете. Чи зможуть люди платити? Звичайно, не зможуть. Якщо люди втрачають реальні доходи, якщо пенсіонерів пенсія не підвищується, то просто так навіть надання субсидій, воно ні до чого. Тобто небезпека в чому? Що додаткові гроші, щоб вони не потрапляли потім на валютний ринок, бо це спровокує чергове коло девальвації. Керівництво Нацбанку нам обіцяло, що оця допомога «Нафтогазу», фактично десь 115 мільярдів гривень, навіть трохи більше було, закачено з державного бюджету, з золотовалютних резервів до «Нафтогазу», до бюджету «Нафтогазу». І, на жаль, частина цих грошей об'єктивно потрапила на валютний ринок і спровокувала девальвацію. Хоча керівництво Нацбанку обіцяло, що ні. Тому я і кажу, що якщо там не змогли проконтролювати, то видаючи гроші в якості субсидій, відверто вам скажу, там небезпека набагато більше. Тому треба повертатися до реалістичного плану. Ми всіх субсидіями не нагодуємо. Крім того, скоріш за все, будуть окремі категорії громадян, які просто не зможуть отримати з об'єктивних причин. До речі, уряд певною мірою, скажімо так, ускладнив процедуру отримання цих субсидій. І люди просто не будуть платити. Ми зіштовхнемося, точніше, компанії, які реалізують енергетичні ресурси і житлово-комунальні послуги, вони можуть зіштовхнутися з колосальною проблемою неплатежі. Для держави буде це ще більша проблема. Тут важко говорити. Звідки, якщо порівнювати дефіцит вона буде серйозною. Нафтогазу і проблема неплатежів. Це погіршить стан фінансових тих самих компаній, що реалізують ці послуги, зокрема «Нафтогазу України». Тобто треба шукати якусь золоту середину. Не можна просто підвищити тариф в кілька разів. Це не вирішить ситуації. Повторюсь, якщо б у нас економіка зростала, якщо б у людей були додаткові гроші, доходи, так, можливо. Але в тому стані, в якому зараз є економіка країни, в тому стані реальні доходи падають. Це навіть офіційна статистика засвідчила, що реальні доходи населення в 2014 році зменшилися. І, скоріш за все, зважаючи на стан економіки у поточному році, вони також зменшаться і в 2015 році. Тому навантаження у вигляді тарифів, чесно, я не зовсім розумію. Тому, розумієте, уряд, бачите, він же дуже повільно підвищує ці тарифи. Він також, я не думаю, що наскільки в Міністерстві фінансів люди настільки, скажімо так, нерозумні, що вони там спручаються підвищенню тарифів 7 разів. Вони чітко розуміють, що підняти тариф 5-7 разів – це значить завалити суттєво стан державних фінансів, бо люди просто не зможуть платити. Навіть надати їм ці субсидії, ці субсидії треба звідкись взяти, розумієте? А в наших реаліях, за умови, коли економіка не зростає, це, скоріш за все, буде друк грошей.
Пане Дмитре, ну і багато хто з експертів говорить про те, що загалом влада має змінити алгоритм формування тарифної політики в державі, що стосується і цін і на газ, і не тільки на газ, а на всі енергоресурси. Кажуть, що таке українське ноу-хау, коли і населення, і промислові підприємства сплачують майже однакову ціну, є не характерною для інших європейських країн. От поясніть, чому ситуація, в чому проблема? Ну, ми ж тут певною мірою заручники пострадянської моделі, коли енергетичні ресурси були взагалі там коштували дуже дешево, копійки коштували. До речі, у Туркменістані, це країна, яка багато газу видобуває, наприклад, газ для населення безкоштовний взагалі, розумієте? Ну, а ми певною мірою там, звичайно, не в таких умовах живемо, але заручники такої моделі. У нас населення, ну, взагалі, в Радянському Союзі купувало енергоресурси набагато дешевше, ніж промисловість. Так воно і залишилося. Важко однозначно і швидко цю систему подолати, навряд чи це можливо. Це також пов'язано з тим, що люди мають отримувати реальні доходи. Ну, звідки ж вони будуть платити? А якщо говорити про, скажімо так, технологічний бік питання і економічний, то, звичайно, для компаній, які реалізують природний газ, набагато простіше з усіх точок зору продавати газ великому підприємству. Там менше видатки на дистриб'юцію, там менше видатки технологічні, бо одна велика труба, обслуговувати одну велику трубу на велике підприємство набагато простіше, ніж там тисячі труб низького тиску, за яким газ там доставляється до конкретних споживачів. Швидко подавати і змінити цю систему неможливо, лише поступово. І я чесно скажу, от там багато розмови йде про алогічність, але навіть те, що будуть підвищуватись тарифи для населення, це не призведе до того, що будуть зменшуватись тарифи для промислових підприємств. Вони, скоріше за все, залишаться для промисловості на тому самому рівні. Тому, ну, чого треба готуватися? До того, щоб вирівняти фінансовий стан Нафтогазу, але поступовими якимись кроками. Це неможливо зробити за рік. Це навіть попередня влада за часів Азарова, хоча мала набагато кращі фінансові і економічні умови і ситуацію в країні, вона з різних причин, не тільки з причини популізму і політичних, не поспішала з такими реформами, оскільки чітко розуміло, що реформа має бути поступовою. За рік її здійснити навіть за умови більш-менш стабільної стану в економіці країни неможливо. І це мають розуміти. Я думаю, що в МВФ це також розуміють, і в Мінфіні розуміють. Тому ніхто не буде піднімати тариф 7 разів однозначно, бо це, ну, це безглуздо, на мою думку. За рахунок чого сьогодні можна покращити ситуацію із дефіцитом Нафтогазу? От, наприклад, чи стоїть питання і чи повинно стояти питання про збільшення тарифів за транзит газу через українську трубу? Ну, це питання переговорне. Звичайно, ми маємо ставити його таким чином, щоб заробляти більше на транзиті. Але є чинний контракт до 2019 року, і якщо він його не буде переглянуто в суді, то він може бути переглянутий лише за доброї волі двох сторін – компанії «Газпром» і компанії «Нафтогаз України». Поки що, ну, бачите, ситуація певною мірою зійшла у глухий кут, і Україна звернулася до Стокгольмського арбітражу. Відверто вам скажу… А на сьогодні от які перспективи по Стокгольмському суду? Важко говорити про це. До речі, погано те, що терміни розгляду справи… Переноситься на 2016 рік, і так. Україна вимагає від «Газпрому» через Стокгольмський суд 6,2 мільярда доларів. Це по другому позову з транзиту, якраз транзитний позов, на мою думку, якщо позов по ціні, він, на мою думку, має більші шанси на успішність для України. Чим транзит? Транзит, ну, дивіться, яка ситуація. Ми в 2009 році підписали цей контракт, а його виконуємо, досі виконуємо. І тут вимагаємо заднім числом перегляду цього контракту. Принаймні, буде треба пояснити, чому ж він нам не є вигідний. Крім того, треба розуміти, що ціна газу у контракті прив'язана до, точніше, ціна транзиту прив'язана до ціни газу. І одночасно, вимагаючи зниження ціни газу, ну, важко буде, ну, розумієте, тут вже, ми, пов'язуючи ці два позови, ставимо перед арбітрами складне питання. Одночасно, вимагаючи зменшити ціну на газ і підняти ціну на транзит. А вони в формулі взаємопов'язані, це різні речі. Тому, відверто скажу, на мою думку, шансів виграти позов стосовно ціни більше, ніж у транзитному питанні. Тому, що... А цінове питання в якому році має розглянутися? Ну, я вже розумію, з тієї інформації, що прозвучало у 16-му році, скоріше за все, ці позови об'єднані. Чому? Це вже питання до арбітрів. Можливо, розумієте, якщо Нафтогаз у жовтні місяці подав додатковий позов, тобто він спочатку у травні подав один позов стосовно ціни, а у жовтні стосовно транзиту. І потім, скільки розумію, зараз об'єднали. І це, певно, відтермінувало розгляд взагалі всієї справи. Ну, ми офіційних коментарів Стокгольму не маємо, але я так розумію. А наскільки вони можуть відтерміновувати розгляд цієї справи максимально? Це досить тривалий період розгляду таких справ. Вони, як правило, розгляд такої справи потребує там десь півтора року, може до двох років. Тому будь-який додатковий позов, який об'єднується з попередніми, звичайно, він
відкладає рішення арбітражу до якихось там більш наступних періодів, яких побачимо. Тобто вони тільки почнуть розглядати на початку 2016 року. Ну так як? А чи буде, коли буде винесено рішення? Ну побачимо. Звичайно, нам краще, щоб воно було винесено швидше. Принаймні було краще, коли були ціни високі на газ. Тепер ситуація трохи змінюється. У нас падають ціни на газ, і бачите, певною мірою ця ситуація. Що маєте на увазі, що падають ціни на газ? Ну, у другому, третьому кварталі вони будуть менше 300 доларів, ну, з високою ступенью ймовірності на російський газ. Ну, і на реверсний також. З чим це пов'язано? З ціною нафти? З нафтою, передусім з нафтою. Літній пакет цін на газ має бути розглянутий лише в квітні? Діє до березня, до 31 березня 2015 року. Треба домовлятися про літній пакет вже зараз. Пане Дмитре, на сьогодні ми купуємо газ з 15-го року з 1 кубометр, 1000 кубометрів, 378 доларів. Ні, вже дешевше, 335 російський і орієнтовно 327, ну там різні контракти, це ціна газу з європейського напрямку, але там, я думаю, що це там різні контракти і може бути ціна і вища, і нижча, ніж ціна російського газу. Тобто це низка факторів, які повпливали на різке зменшення цін на спотовому ринку. Ще в грудні, я думаю, що навіть в Нафтогазі не було такого відвертого прогнозу, що впадуть ціни так суттєво на споті. Там і подешевшення євро до долару, і тепла зима зіграла свої, і стагнація економіки Євросоюзу. Всі ці фактори зіграли на таке, ну і нафта, зокрема таке обвальне падіння ціни на нафту, вони зіграли роль. І це призвело до того, що, до речі, я думаю, не з 1 січня, до речі, ціни впали, бо Нафтогаз почав імпортувати більше європейського газу лише в 20-х числах січня. Чому не з 1 січня? Хоча фізична можливість була вже, скажімо так, реалізована ще з 15-х чисел грудня, але ніхто не імпортував, бо ціна була трохи вища. А потім... Особливо гостро зараз питання ціни не стоїть, так як воно стояло на початку опалювального сезону. Ви знаєте, воно трохи ця ситуація, звичайно, покращилася для України, але то ціна знизилася. Але ж є інша проблема – це дефіцит грошей взагалі в бюджеті, як такому. Країна знаходиться в досить складному фінансовому стані, і бачите, може виникнути питання, чим платити за газ. Неважливо кому, чи європейським компаніям, які також вимагають передоплати, чи Газпрому, які також вимагають передоплати. Ціна на 5-7 доларів, повторюся, там це не є, ну як, це є, звичайно, для Нафтогазу важливо, бо краще купувати там, де дешевше, це зрозуміло, однозначно. Але питання в тому, де назбирати грошей. Але ситуація досить складна. Яким чином ви бачите, можна вирішити сьогодні це питання? Ну, це передусім допомога міжнародних фінансових організацій. Ми без кредиту Міжнародного валютного фонду не збалансуємо бюджет, і нас тоді очікує дефолт. Це всім зрозуміло. Якщо не буде досягнуто зараз домовленості, дефолт може статися вже у березні. Пане Дмитре, а в випадку, якщо все-таки Україна отримає транш Міжнародного валютного фонду, і там має об'єднатися третій, четвертий транш, ми маємо зрешті отримати, ці гроші і мають бути направлені на сплату, власне, газових боргів? Ситуація навіть таким чином виглядає. У третьому, четвертому траншах, які ми так і не отримали, був десь мільярд доларів, який мав піти Нафтогазу на оплату боргів. До речі, цих грошей ми так і не отримали у четвертому кварталі, це не є добре. І не отримали 2 мільярди євро від Євросоюзу, нібито обіцяних за брюссельськими домовленостями. Це теж дуже погано. Інша справа, що зараз вже, скільки відомо, вже не обговорюється продовження як програми стендбай, а обговорюється нова програма розширена. Це зовсім інша річ. І, можливо, там, ми не бачили навіть ще драфту цієї програми, там будуть якісь гроші передбачені, зокрема, для фінансової підтримки, мають бути передбачені для фінансової підтримки Нафтогазу. З яких обсягах, скільки? Ну, це треба робити швидко, бо я повторюся, якщо цього не буде зроблено, нам залишилось 1,5-2 місяці, ми просто не зможемо оплатити газ. А потім починається наступний період, коли також треба купувати газ. А ситуація, але... Ну, там вже об'єми мають бути інші на літній період. Ну, це питання в тому, хто буде закачувати газ до сховищ. Якщо не закачувати до сховищ, то так, іншим. Якщо закачувати, вони фактично не відрізняються від поточних. Ну, трохи менше, звичайно, але тоді сховища залишаться не... порожніми, і давайте відверто казати, потім почнеться нова зима, а що робити? Тоді вже взагалі не зрозуміло, як пройти наступну зиму. Тому треба питання вирішувати закачування газу вже зараз також. Можливо, закачування газу українським видобутком? Нам цього не достатньо? На жаль, українського видобутку вистачає лише на споживання внутрішніх споживань. Те, що зараз ми маємо, десь 50 мільйонів кубів на добу, це фактично, цей обсяг не змінюється протягом року, він стабільний. І цей газ, передусім, звичайно, частка цього газу влітку йде на закачування, але незначна все одно споживання всередині країни, воно зменшується влітку, але там не падає там до 10% від зимового, чи там до 5%. Тому лише частина українського газу, частка закачується до сховищ, переважно туди закачувався імпортний газ, звичайно, всі роки. Ну, передусім російський, зараз, можливо, газ з країн Євросоюзу, чи якщо будуть такі
пропозиції, поки що їх, на жаль, немає. Ну, будемо сподіватися, що зима скоро закінчиться. Думаю. Дуже сильно хвилювалися за те, як ми переживемо, власне, опалювальний сезон. Я сподіваюся, що більш-менш нормально, і МВФ нам дасть Україні гроші для того, щоб сплатити газові борги. Все буде добре. До перемоги. Сподіваємось. Дякую. Дмитро Марунич, експерт з енергетичних питань, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі на парламентському.